як ця дитина. Роздуми над Словом Божим на вівторок 19-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу підійшли до Ісуса учні і кажуть: «То хто більший у Царстві Небесному?» Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: «Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоб загинув один із цих малих. Роздумуючи над даним фрагментом, я, щоб краще зрозуміти, про що йдеться Ісусу, коли Він заохочує нас стати як діти, часто замислювався над різними рисами дитячого характеру, способом їхньої поведінки. Під час таких роздумів я приходив до одних і тих самих висновків. Діти є щирими, безпосередніми, творчими, радісними, безтурботними, бо за них піклуються їхні батьки, довірливими. Тому і я, виконуючи заповідь Господа, мав би дбати про ті ж самі риси у своїй християнській поведінці. Гадаю, що багато з вас думають подібно. Достатньо приглянутися щирим дитячим запитанням або дитячій молитві, щоб розбудити в собі прагнення бути таким перед Господом. Однак цей фрагмент говорить ще про щось. Ісус поставив серед апостолів якесь дитинча, яке, можливо, гралося неподалік зі своїми ровесниками, і сказав: «Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному». В тексті виразно зазначено, що йдеться про ту конкретну дитину, яку Ісус поставив посередині. Чим та дитина на той момент відрізнялася від усіх інших дітей? Уявімо собі малого бешкетника, якого чиїсь сильні руки взяли та поставили серед громади 12 дорослих мужиків. І після кількох секунд розгубленості це дитинча чує, що ці великі дорослі дяді мають бути як воно. Цікаво, скільки разів зросла його вартість у власних очах. Ісус прагне сьогодні взяти тебе, поставити посередині, в центрі, і показати, як, наприклад, зразок Божого дитинства. Уявляєш, ти є зразком Божої дитини, вибраної Богом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.